У басейні Київської інженерної гімназії відбувся другий турнір з плавання «Київська весна». На блакитних доріжках змагалися майже 100 учасників зі столиці – Миколаєва, Рівного, Полтави, Білої Церкви, Ужгорода. Запросили також команди з Польщі, Білорусі та Молдови, але цього року вони вирішили пропустити старти. Їх провели з нагоди 80-річчя Дарницького району за підтримки управління освіти райдержадміністрації. Юні плавці демонстрували високі результати на спринтерських дистанціях 50 і 100 метрів усіма видами плавання, враховуючи комплексне плавання. Кульмінацією турніру стали комбіновані естафети 4 по 50 метрів, коли команди палко підтримували усі присутні. Про статус турніру свідчить той факт, що його обслуговували судді національної категорії Сергій Білітюк і Леонід Першин. Тож усі особисті рекорди, що поставили діти, є офіційними. В нашем районе Дарницком, если проводить такие соревнования, то в сборную команду Киева дети могут попасть. Есть перспективные дети, есть дети, которые только начинают, дети, которые уже ходят и в ДЮСШ, и параллельно ходят в секции гуртки, в школьные. Это дает возможность прогрессировать и улучшить результаты на соревнованиях.